Я хотів би привернути увагу глядачів і суспільства до іншої величезної проблеми: це до підготовленного до другого читання закону, закону трудового кодексу України. Пане який а поки обмежує... Ми не пішли від рекомендацій. Можна ще уточнення? А якщо от нинішнє скликання для наступного це ухвалить, такий варіант можливий? Я бачу це мало ймовірним, тому що кожен депутат, який сидить сьогодні в парламенті, він себе бачить в наступному скликанні, і він не хоче себе скорочувати. Але я хотів би повернутись до питання трудового кодексу. Це важливіше. Питання ніж навіть там чи є пленарні тижні в депутатів чи немає, тому що в результаті е, трудового кодексу, який зараз підготовлений, і ближчим часом може бути внесений на розгляд Верховної Ради, масово обмежуються права мільйонів трудових українців. Зокрема, стаття 86 нової редакції кодексу, передбачає можливість свавільних масових скорочень працівників по волі роботодавця без жодних варіантів їх захисту. Стаття 108 проекту брутально позбавляє. Матерів одиначок, існуюча на даний час захисту, і дозволяє роботодавцям звільняти матерів одиначок під будь-яким приводом. Стаття 65 проєкту проекту дозволяє роботодавцю переводити працівника на інше місце роботи без згоди самого працівника. Стаття 291 проєкту проекту трудового кодексу передбачає залучення жінок з дітьми до нічних робіт. Стаття 158 допускає роботу працівників в святкові дні. Без подвійної оплати праці, як це є зараз, коли людей притягують до роботи у вихідні дні чи в святкові, їм удвічі більше мають платити. Я стверджую, що нова редакція Трудового кодексу приготовлена і хочуть притягувати в парламенті в інтересах олігархів. І ця редакція обмежує права мільйонів українців у 90-ті роки. В українців роздали вагу через забрали усю народну власність. Сьогодні в українців хочуть за перетворити як колись раби на галерах. Працювали. Отак, у нас робля робочий люд хочуть сьогодні заставити працювати без будь-якого захисту їхніх прав трудовим кодексом. Тому радикальна партія, наша фракція в парламенті, зробить все від нас залежне щоб цей драконівський антилюдський антитрудовий кодекс в інтересах олігархів, щоб він не був прийнятий у Верховній Раді. До речі, прийняття саме в такій редакції трудового кодексу передбачено умовами нової угоди з міжнародним валютним фондом. Там скорочення працівників бюджетних установ. У, зокрема, лікарів, учителів, це по Україні скорочення, десь порядка 100 тисяч людей у цьому році передбачається закриття лікарняних освітніх закладів і прийняття трудового кодексу, щоб людей як собак могли власники підприємства кидати на вулицю. Ми категорично проти цього навпаки ми вважаємо і зараз із моїми колегами Віктором Агласюком і з іншими ми готуємо законопроект, який передбачає зміну оплати праці працівників, тому що у нас сьогодні в структурі собі вартості продукції частка е, е, витрат на оплату праці 4-5 відсотків, mm -hmm. тоді як у країнах Європи в Сполучених Штатах 50 відсотків собі вартості продукції йде на оплату праці найманих, наголошую mm -hmm. працівників, Пане, а не так, як у нас що наймані працівники працюють за копійки, а олігархи отримують мільярдні дивід.